країні гине приблизно 130 тисяч людей, які не змогли вчасно отримати першої допомоги. Як зупинити кровотечу, накласти турнікет і врятувати життя собі і тому, хто поруч? Дивіться в сюжеті. Кровотеча – це найнебезпечніше травмування. Якщо людина його отримала, вона має 3 хвилини для того, щоб стабілізувати свій стан. Інакше загине від втрати крові. Про це йшлося на тренінгу із першої домедичної допомоги, що організувала Київська обласна військова адміністрація у співпраці з 114-ю територіальною бригадою оборони. Ми проводимо тренінг для публічних службовців і журналістів, щоб вони володіли в повній мірі, до автоматизму відпрацювали всі ті рухи, всі ті маніпуляції, які допоможуть їм в екстрених умовах зберегти життя. В умовах, коли будуть масові кровотечі, не доведе Господь. Учасникам навчання показали, як користуватися турнікетом – найефективнішим засобом зупинки кровотечі. Тренер проєкту Руслан Тригуб вважає, що кожен цивільний мусить мати турнікет для захисту власного життя під час виникнення надзвичайних ситуацій. Також треба знати, як правильно обирати турнікети. Наразі, крім іноземних, є вже й гідні вітчизняні аналоги. Я завжди з собою, неважливо, чи я в військовій формі, чи там цивільний, зі мною є турнікет. Турнікет – це найефективніший, найшвидший спосіб зупинити масивну кровотечу. Кожен українець повинен розуміти, що зараз іде війна, і він може врятувати сам себе. Навряд чи встигне приїхати швидка, а під час обстрілів ракет ви бачили, що у нас є масова травма, є багато поранених. І навіть якщо швидка прийде, вона банально не зможе всім допомогти. Тому кожен сам намагається врятувати своє життя. За словами тренерів, під час кровотечі треба дістати турнікет, накласти його на кінцівку вище поранення, затягнути та зафіксувати, обов'язково вказуючи час, коли ви використали цей пристрій. Така інформація необхідна для медика, який потім оглядатиме травмування. Ну, по-перше, це важливо не тільки для представників медіа, ну, для нас це максимально важливо, бо ми можемо будь-який момент опинитися, не дай Боже, під час якогось ракетного обстрілу, будучи на зйомці чи десь, і ми маємо надати допомогу, вміти надавати допомогу собі та безпосередньо, хто опинився поруч. На цьому тренінгу я дізналась для себе, як, в принципі, правильно накладати турнікет, як зупиняти кровотечу, як робити тампонування, і навіть спробувала на собі це все проробити. Від початку війни вже 3,5 тисячі людей дізналися, як надавати домедичну допомогу. Від тренерів проєкту зі 135-го батальйону територіальної оборони Київської області. Навчання триватимуть і надалі. Юлія Нічволода, Артур Захарченко. Новини «Правда тут».